Ще один телевізійний проєкт, в якому мріє взяти участь кожен українець, який хоч трошки потрапляє в ноти, або просто любить хоч кудись потрапляти, телевізійне співоче талант-шоу «Голос країни». Шоу є українською адаптацією формату «The Voice», створеного медіамагнатом Джоном Демолом у Нідерландах. Україна стала третьою країною, де втілено цей формат, хоча права придбали понад 20 країн. Перший сезон шоу розпочався на 1+1 22 травня 2011 року. Окрім співаків-учасників, головними дійовими особами проєкту є 4 тренери – відомі вокальні виконавці, кожен з яких представляє певний музичний жанр. Кожен тренер формує свою команду співаків, з якими співпрацюватиме на подальших етапах шоу. Головний приз «Голос України» – контракт із рекординговою компанією. Виступи відбуваються наживо в супроводі живого оркестру. Учасниками проєкту були такі вже